Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Для підвищення вартості проїзду у маршрутках немає правових підстав. Про це заявив журналістам очільник міста Олександр Лисенко. Сумщина посилено готується до опалювального сезону, аби з приходом холодів обійтися без газу. Парламентські вибори 2014-го. Україна готується до політичного перезавантаження. Аукціон живопису. Сумські митці збиратимуть кошти для військовослужбовців. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Міський голова Сум збирається накласти вето на рішення виконавчого комітету, який на цьому тижні затвердив нову ціну – 3 гривні за проїзд у маршрутному таксі. Чому перевізники наполягають на підвищенні ціни на проїзд, розповів голова Асоціації перевізників Олександр Запорожець. За його словами, вона не змінювалася із 2009 року. Газ 3,40 з 2009 року, зараз він стоїть 8,94. Тобто стоїмость увеличилась в рази. І всі прекрасно розуміють, що ви ж самі все говорите, що переходить там завод на трьохдневку, переходить все. Тобто кількість перевезених пасажирів знижається. Пасажиропоток зараз падає. Також Олександр Запорожець повідомив, що перевізники погоджуються на компроміс щодо пільгової ціни для певних вікових груп населення, а саме для пенсіонерів та школярів. Втім, це не влаштувало деяких членів виконкому та представників громадськості, які виступили категорично проти підвищення ціни і вимагали її обґрунтування. Потрібен діалог. Ми говоримо про транспортну проблему, вона у нас є в місті Суми. Олександр Миколаївич, ми вже 2 місяці говоримо про необхідність закупівлі тролейбусів. Так давайте, можливо, їх закупимо, а потім повернемося до обговорення вартістю проїзду. Зачекають перевізники, нічого страшного, попрацюють 2 гривні. Після тривалої дискусії заступник мера Віктор Волонтерець запропонував встановити для пенсіонерів та школярів ціну проїзду у розмірі 2 гривень. Ця пропозиція після обговорення та коригування знайшла підтримку як у більшості членів виконкому, так і у перевізників. Тож 7 голосів за і рішення щодо нової вартості проїзду прийняти. Втім, за годину міський голова збирає журналістів у своєму кабінеті і робить оголошення. Я голосував проти цього рішення, тому я хочу бути послідовним до кінця, я хочу, щоб всі знали мою думку з цього питання, я хочу використати своє право стосовно накладання вето на даний проєкт рішення. Я хочу сказати, що особисто сам підготовлю проміжкове рішення до закупівлі і збільшення тролейбусного парку, закупівлі тролейбусів. Я хочу вам сьогодні довести, що ми наполегливо працюємо над тим, щоб ми встигли розпочати закупівлю і отримання тролейбусів в цьому році нових. У випадку, якщо перевізники самовільно підвищать ціну на проїзд, то міський голова збирається розпочати із ними переговори, а також оголосити позачергове засідання виконавчого комітету. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Для підвищення вартості проїзду у маршрутках немає правових підстав. Про це заявив журналістам очільник міста Олександр Лисенко. Наміри перевізників самовільно встановити із 25 серпня нову ціну мер називає незаконними. Говорить, рішення Харківського апеляційного суду не дає їм права проводити самостійну тарифну політику. Згідно тих розрахунків, які навіть перевізники надали, зі зменшеним пасажиропотоком та з рентабельністю 15%, цифри у всіх складають від 3,11 до 4,85, і у всіх цифри різні. 3,60 – це не розрахунок і не плюс ПДВ. Цифра такої не може бути. Тому це зрозуміло, що не відповідає чинному законодавству сьогодні встановлення 3,60. Це вже є порушеннями, тому що вони зробили всі рівні умови, що не відповідає їх розрахункам, які були подані в наше фінуправління. Сумщина посилено готується до опалювального сезону, аби з приходом холодів обійтися без газу. В Успенці та Слободі, що на Буринщині, активно замінюють старі котли на твердопаливні. Скільки це коштує та яка з того користь – далі в сюжеті.
На подвір'ї Успенської школи дров, як ніколи, бо ж готуються до зими без блакитного палива. Раніше мали в арсеналі газовий котел та запасний твердопаливний. Нині ж повністю переходять на дрова. Сам котел і його установка 92 тисячі. І переваги цього котла в тому, що набагато дешевше. У нас до того року був газовий котел, і ми топили газом, і підтоплювали другим котлом. Теж набагато дешевше йшло дровами. Опалювальний сезон на газу для цієї школи обходився у 140 тисяч. Дровами майже в половину дешевше. Але окрім плюсів, в такій заміні є й мінуси. Дрова – є дрова, газ – є газ. Чисто, були й шторки, були й квіти. А при цьому у нас вже і сажа з'явилася, і важче працювати. Котел встановили, дровами запаслися майже на весь сезон, а це 320 кубів. Тепер міскують, куди їх ховати, бо ж лежать просто неба, возять деревину із Путивля. Готовність школи до зими на власні очі приїхав побачити губернатор. Це приклад того, що якщо є бажання і є нормальне розуміння справ, які відбуваються в країні сьогодні, і є роботящі люди, які з розумінням до цього відносяться, це приклад того, що тут на сьогоднішній день абсолютно незалежна школа від російського газу. Аби таким могла тішитися кожна сільська школа та лікарня, обласна влада виділила на райони майже 15 мільйонів. Буринщині дісталося 500 тисяч. Частину витрат беруть на себе місцеві фермери. На території району на сьогоднішній день планується 12 об'єктів перевести з газового опалення на дрова, на тверде опалення. На сьогоднішній день вже 4 об'єкти виготовлені котли, були заплачені спонсорські кошти. Ми розуміли, що на сьогоднішній день 1,5 мільярда йде на АТО. В країні війна, і ми знаходимо спонсорські кошти для того, щоб підготуватись до зими. Твердопаливний котел почали встановлювати і у Слобідській лікарні. Сподіваються впоратися за місяць. Значна площа лікарні і витрати по газу дуже великі. І з ситуацією, що з можливості, так сказати, фінансові і газові обмежі дещо будуть, було вирішено поставити котельню на твердому топливі, що значить скоротити фінансові розходи, ну і забезпечити якусь стабільність роботи, надіжність роботи лікарні. Ця лікарня обслуговує майже 3 тисячі пацієнтів. Окрім того, в палатах тимчасово живуть біженці. Як вам тут? Хорошо. Хорошо? Да, хорошо. Всього вистачає? Всього вистачає. Та найголовніше, аби з приходом зими вистачало тепла. Відтак, окрім котлів, замінюють вікна, утеплюють дахи та фасади. Як справляються із цим в інших районах, покаже зима. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Сумам і навколишнім селам загрожує екологічна катастрофа, причому як тільки паде дощ. Такої думки стецьківські депутати. Епіцентр проблеми – тамтешній сміттєвий полігон. Тверді побутові відходи сюди звозили ще за радянських часів. А нині обласна влада вирішила взятися за рекультивацію. Щоправда, селяни твердять, це тільки прикриття для сумнівних робіт на полігоні. Жителі Стецьківки вже перекривали дороги, лягали під ескаватори за свій полігон. Нині зустрілися з депутатами і вже написали звернення до президента. При залі депутати, чиновники, прокуратура, журналісти і мешканці Стецьківки. Проблема не нова, нині ж доводять селян до відчаю. На сміттєполігоні обіцяли рекультивацію, натомість риють ями. Мова йде не про яку санацію, рекультивацію, мова йде про бізнес. Видобуток металу, який звозився упродовж багатьох років, за нашою інформацією, з заводу «Центролит», і не тільки з заводу «Центролит», на цей полігон. І Щербань туди не поліз, і Чмир туди не поліз, а чогось Шульги туди захотілося лізти. І експертизу зробили, і фірму туди привели таку, яка під предлогом рекультивації, вона там копається. І громада там, розумієте, збентежена. Селяни твердять, розриття сміттєзвалища незаконне. Щоб привернути увагу до проблеми, вже автошлях перекривали і ставали живою стіною перед екскаваторами. Втрутилася прокуратура. Селяни кажуть, їм пообіцяли, на момент розслідування роботи на полігоні не вестимуться. Ми хочемо знати, яку їм треба ще власть, щоб прекратити оцей безлад. Якщо прокурор не власть, а це метал, те, що вони добули буквально завчора.
Водночас керівники обласного управління екології заявляють, усе законно, демонструють купу документів, додають. Селу від того будуть ще й додаткові вигоди. І, мовляв, деякі місцеві накручують ситуацію собі ж на користь. Компанії, яка виконує ці роботи, будуть пропоновані соціально-економічна допомога. Для того, щоб отремонтувати школу, для того, щоб отремонтувати стадіон. До того ж, селяни здивовані інформацією про фірму, яка веде роботи. Уставний капітал у них 4 тисячі. Замовила обласна адміністрація у них робіт на 1000. Обіцяють же людям всього на мільйони. А за паперами начебто без порушень. Заступник губернатора визнає, проблема є. Там було, ну скажімо, розриття цього полігону як мешканцями села, ну певними, не всіми ж громади, зрозуміло, так і якоюсь фірмою. По цим питанням повинна відповісти прокуратура і органи, тому що хто-то за це повинен сидіти. За те, що там зараз накоїли, хто-то повинен сидіти. Селяни слів на віру вже не беруть і воліють показати на очі полігон і все, що там робиться. З порогу арсенал техніки без номерних знаків. Над полігоном страшенний сморід через розрите сміттєзвалище. На рекультивацію не схоже. Це метал. Це просто сплави металу, які лежать. От, і вони мають вартість. От за цими грошами лізуть туди, от, на глибину там 15-16 метрів. Оце така рекультивація. Селяни ж продовжують благати не рити і загорнути ці ями, бо бути біді. 300 метрів у нас за посадкою село починається. Воно ярок, село знаходиться ниже свалки. Оце піде дощ, що вони тепер розрили, і все піде туди, у річку. У річку. А з річки там же обсел і таке, і воно ж не тільки село тут пострадає. Тим часом селяни вже підготували звернення до Кабінету міністрів і президента України. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Україна готується до політичного перезавантаження. Хто та коли боротиметься за місце в парламенті і що для цього треба? Погляд сумських експертів на дострокові вибори далі в сюжеті. Парламент, який має тримати країну на ногах, нині тріщить по швах. Українці та й самі депутати все активніше говорять про перезавантаження Верховної Ради. Експерти впевнені, попри всі проблеми, дострокові вибори цієї осені неминучі. Перший – це пакет реформ. Второе – это формирование новой элиты. И третье – это перезагрузка всей вертикали власти. Вот три задачи. Если исходить из этих требований, то ну, по пакету реформ, вряд ли Верховная Рада, да не вряд ли, а та действующая Верховная Рада, это понятно, что она не в состоянии провести реформы, не только нормальной избирательной кампании, но и реформы. Точну дату проведення виборів назначить президент України. Прогнозовано на кінець жовтня. Передвиборчу кампанію вирішили скоротити з 60 до 45 днів. Зрештою, змін поки не поспішають. Імовірно, дострокові вибори в Україні пройдуть за старими нормами, тобто за змішаною системою. Звичайно, можуть бути певні несподіванки, оскільки ми ж бачимо, що закон то старий. Не пройдуть по пропорційній системі, пройдуть по мажоритарній. І парламент може бути такий, який був, здається, в 98-му році. Ну, попроходили туди десь біля 10 партій від 1 до 3 місць. У комітеті виборців України побоюються, ані часу, ані коштів для нормальної підготовки немає. Якщо минулого разу вибори обійшлися в 1 200 000 000, то цього року сума схудла наполовину. Дехто ж переконаний, що й цього забагато. Ті колосальні суми, які називалися, понятно, що можливо багато це і зайвого. Зайвого, оскільки такого в бюджеті сьогодні в нас в державі немає. І, мабуть, це не потрібно. Сьогодні не буде проблеми з кількістю учасників комісії. Щоб пройти до Верховної Ради, політична сила має подолати 5-відсотковий поріг набраних голосів. Експерти переконані, це світить далеко не всім кандидатам. Якщо вірити соціологічним дослідженням, українці прагнуть бачити у парламенті нові обличчя та політичні сили. Ми часто чуємо про те, що я сьогодні не визначився з кандидатом, з політичною силою, але якщо мені запропонують якусь нову політичну силу з цікавою програмою і так далі, то я готовий за нею голосувати. Вибори 2014 року складні ще й тим, що в Луганській та Донецькій областях волевиявлення фактично неможливе. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ.
Чергову гуманітарну допомогу зібрали сумчани для своїх земляків, які воюють у зоні АТО. Вже 18-й вантаж. Формували його за потребами військових, речі і продукти харчування. Плюс народна самооборона везе іменні посилки від родичів. Перед від'їздом у зону АТО із представниками самооборони спілкувалася наша знімальна група. Останні приготування перед поїздкою. Їм доведеться здолати 600 кілометрів і частину з них – найнебезпечніших. Майже 6 тонн вантажу. Все, аби підтримати своїх сумчан у зоні АТО. Ми закупили палатки, ми закупили генератори, ми закупили каски, ми закупили поїсти, починаючи від макаронів, заканчуючи, і чому ми зараз терміново виїжджаємо сьогодні, і вчора виїхали хлопці в Маріуполь, тому що продукти є скоропорчуючі, тобто нам треба терміново їх доставити туди, щоб вони не спортились. У нас вантаж розбит на дві частини. Перша частина – це та міліцейський батальйон, який ГАІ там і всі остальні, які в Ізюмі стоять. Ми половину їм залишаємо і половину далі веземо Дебальцево. Вони готові безкінечно дякувати всім сумчанам за допомогу, підприємцям, депутатам, чиновникам, патріотам, які постійно підтримують земляків у зоні АТО. Поляловий Микола Вікторович, потім перший заступник, тобто раніше депутат городського совету Войтенко Володимир Володимирович, раніше ж депутат городського совету, теперішній мер – це Лисенко Олександр Ніколаєвич, і раніше не депутат, але зараз вже депутат обласної ради і заступник губернатора, керівник апарату Боршиш Іван Семенович. Це ті люди, які іменно не то, що боліють, вони просто живуть з нами. Допомога небайдужих сумчан нині неоціненна, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілой. Бо з бюджету ще 2 місяці тому виділили більше 2 мільйонів гривень, а вони досі десь зависають. Я, будучи в зоні АТО, бачив, що це таке, що це за дії. Там ніхто ні з ким не спілкується, як у цій залі. Там просто летить куля, і вона повинна бути зупинена. Все, крапка тут. Гроші зупиняють ці пулі на сьогоднішній день. Виділили 2,5 мільйона грошей на закупівлю бронежилетів. Приблизно освоєно ці гроші десь 500-600 тисяч. І то вони, так, якщо казати, вони десь в транзитному, так сказати, сьогодні шляху. Тобто до кінцевої точки вони не дійшли, бо купили там 25 жилетів. От, громада сама покупає. А цей вантаж сумчани вже чекають у зоні АТО разом із вісточками з дому від рідних і близьких. Доставлять, як завжди, на схід України і символи перемоги. Нашим бойцам, освободителям. Флаг України, за якою вони там стоять. Леся Мусяченко, Володимир Спасьонов, АТВ. Придбати картини відомих сумських художників у такий спосіб допомогти армії – таку можливість городяни отримають 3 вересня. Саме цього дня відбудеться благодійний мистецький аукціон. Поповнити фонд колекції робіт відомих художників або ж просто придбати красу, що з роками лише набуватиме цінність. Так чи інакше, витрачені на мистецтво кошти усі без винятку допоможуть бійцям у зоні АТО. Акцію допомоги ініціювала Сумська обласна організація Національної спілки художників України спільно з Українською академією банківської справи. Була повна свобода вибору. Кожен, що мав собі за можливість, той і виставив. Деякі роботи вже були на всеукраїнських виставках. Всього 60 робіт на будь-який смак. Живопис, графіка, скульптура і декоративно-ужиткове мистецтво. Від класичних пейзажів і знайомих обрисів рідного міста до сміливих форм авангардного світобачення. Середні, ну такі якісь цінники склалися, я рахую, що вони занижені, але от вони там коливаються від 1,5 до 3 тисячі гривень. Вартість робіт, погодили ми так консенсусно з панами художниками, вона коливається, стартова вартість робіт від 1000 до 2 гривень. Невідомо, як піде аукціон, але велика ймовірність, що ціна буде дуже близько до стартової, тому що робіт багато. Усі без винятку представники спілки художників надали щонайменше по одній своїй роботі. Окрім допомоги армії, це ще й чергова нагода поділитися мистецьким надбанням. Завдяки проєкту бажаючі зможуть ознайомитися з іншими творами сумських художників і обрати щось із того, що залишилось поза кадром. Кожного сумського митця дуже багато в майстернях робіт. І ці роботи, як правило, дуже мало сумчани бачили, тому що виставки проходять, як правило, 2-3 рази на рік. І тому це ще одна виставка, яка дає можливість художникам виставитись. Художники говорять, не можуть лишатися осторонь подій, що відбуваються на сході України. У мене
там на Донбасі дві сестри рідних живуть. І вони зараз не можуть дзвонити, тому що там все виключено. І коли дзвонила, говорили, що там страшно. Моя мала батьківщина – це Донецьк. І там поховані мої батьки. І зараз там йде просто війна. І я телефоную, там тітки і все таке. Вбивають, просто вбивають наших побратимів там. Тому це для мене дуже боляче. І я не те, що відгукнувся, а зателефонував Івану, кажу, давай. Він каже, а ми вже вирішили про цю акцію. Полотна виставлені в художньому салоні спілки художників. 3 вересня в залі наукової бібліотеки Банківської академії відбудеться аукціон робіт. З повним списком лотів, фотографіями картин можна ознайомитися на сторінці Facebook ініціативи «Допомога сумським військовослужбовцям» або звернувшись до координаторів проєкту. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Двадцять третя річниця незалежності України. У переддень свята в театрі Щепкіна відбулися урочистості. Сьогодні патріотизм українським серцям не позичати. Нація об'єдналась у спільній меті – жити у вільній та мирній державі. В академічному театрі Щепкіна справжній бум національного колориту. У вишиванках та з синьо-жовтими аксесуарами сумчани як ніколи підкреслюють свою приналежність до козацького роду. Вбрання, тому що хочемо підтримати свій народ, всіх нас, хто ми є. Ну, сьогодні в маршрутці всі звернули увагу і зупинку всі запросили на українській мові. Було приємно. Чим багата історія українців та на що здатне сучасне покоління, демонструють сумські митці. Нам надана честь виконувати гімн України сьогодні на відкритті. Я дійсно це вважаю, що нам надана така честь. Ну і на першому поверсі експонується виставка наших творчих робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва. Тут і художнє ткацтво, і кераміка, і розпис. Отакі різні жанри представлені на нашій виставці. Присвячуємо рідній Україні, присвячуємо величному святу незалежності і 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка. Зважаючи на дуже складну ситуацію у державі, ми працюємо над впровадженням в життя таких культурно-мистецьких проєктів, які мають на меті ідею консолідації навколо ідеї державності, виховують почуття патріотизму до нашої держави. Традиційне нагородження чиновників грамотами і подяками відійшло на задній план. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять героїв, які померли за батьківщину. Незалежність, яку в усі часи виборювали наші пращури, потрапила під загрозу. Народна мудрість, що маємо, не зберігаємо, а втративши, плачемо, цьогоріч для українців стала пророчою. 23 роки тому назад Україна здобула незалежність, але вона нам далась, як кажуть деякі експерти, занадто легко. І сьогодні ми справді здобуваємо справжню незалежність. Але Україна – єдина нація, єдиний народ, і ми це відчуваємо, коли зараз вся країна об'єдналась навколо тієї агресії, яка відбувається на сході України. Ціна свободи завелика, втім шлях єдиний та безповоротний. Про це в унісон зі всією Україною твердять і сумчани. Деякі скептики кажуть, аби не почали студенти, так ми б жили б оце і ніхто б не загинув. Розумієте, так як би ми жили і у тому рабстві Януковичевому, і в той зраді. В країні все таке ж блакитне небо, родючі лани та працьовиті люди, які сьогодні на порозі нової ери, ери незалежної та суверенної України. Україно, пам'ятаєш, хай згада славута, як тебе ворожі зраді за. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних, залишайтеся на АТВ.